Доброго ранку, п'ятниці. В ефірі новини на ЮА Суми. У Сумах на 10 годину ранку призначена позачергова сесія міської ради. У анонсованому порядку денному одне питання – звернення до Кабміну, Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, НАК «Нафтогазу України» щодо врегулювання ситуації з приводу постачання ПАТ СНВО природного газу для забезпечення містян Суми тепло. Там працюватиме мій колега Олександр Комендант, що вирішили на сесії, розповість у наступних випусках новин. У Сумах відбулися змагання водіїв тролейбусів. Організували їх на підприємстві «Електроавтотранс». Спочатку перевіряли на знання правил дорожнього руху, оцінювали культуру обслуговування. Наразі участь бере там 14 учасників. Мені здається, що все легко не дається. Ну, в принципі, робота водія, вона важка, і все нам все йде тяжко. Перший етап – це у нас перевірка знань з правил дорожнього руху. Другий етап – це перевірка знання обладнання тролейбуса, це пневмо, електросистема, механічне обладнання і охорона праці, і робоча інструкція водія тролейбуса. Третій етап – це прийомка тролейбуса. Четвертий етап – це заміна вугільних вставок контактної мережі на струмоприймачах. П'ятий етап – це культура обслуговування, і в цьому етапі вони ще розказують домашнє завдання. Домашнє завдання ми видавали, теми різні. Враховується і швидкісний режим, враховується майстерність проїзду всіх елементів, водій проходить, і контактну мережу, стрілки перевіряються, і під'їзд до зупинки, і об'їзд перешкоди, заїзд у бок заднім ходом, змійка, канава, всі ці вправи, водій повинен критерії на кожний цей елемент встановлювати. Бали, і водій повинен виконати вірно всі ці елементи. Деталі змагання готує для вас моя колега Анна Книж. Матеріал у наступних випусках новин. Від сьогодні сумчан одружуватимуть в міській галереї. З технічних причин міський рад спрацюватиме у приміщенні агенції промоції Суми. Через це час роботи останньої змінено. Відтак, кожної п'ятниці та суботи Сумська міська галерея буде зачинена. Інші дні установа працюватиме згідно з графіком з 11 до 19 години. «35 років Сумському оркестру старовинної і сучасної музики «Ренесанс». Його створили при Сумській обласній філармонії. Лаура Абасова, альтистка оркестру «Ренесанс», розповідає. Коли я була маленька, мене тато водив сюди, у філармонію, слухати концерти. І це завжди мене надихало на те, аби займатися музикою, щоб у майбутньому потрапити сюди. Повний матеріал про річницю оркестру чекайте в наступних випусках новин. Сюжет готує моя колега Олена Рашевська. У неділю з нагоди Дня автомобіліста громадська організація «Ретро Суми» проводитиме виставку історичних автомобілей. Захід відбудеться на парковці біля ТРЦ «Мануфактура» 28 жовтня з 12 до 16 години. Головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко оприлюднив склад команди на товариські поєдинки з командою Франції. До цього списку увійшли двоє вихованців сумського футзалу – лебединець Микола Білоцерківець з херсонського «Продексіма» та сумчанин Артем Фаренюк з івано-франківського «Урагану». Матчі між командами Франції та України відбудуться у французькому місті Рубе 30 та 31 жовтня. І у ніч на 28 жовтня о 4 ранку стрілки годинника необхідно перевести на годину назад. Роблять це в останню неділю жовтня за постановою Кабміну від травня 96-го року. Далі продовжуйте зустрічати свій ранок у компанії моїх колег. Я ж бажаю вам бадьорого ранку та вдалого дня!